будемо подорожувати на часі Миколаїв. Ранкове шоу «Новий день», його ведуча Інна Савіцька. Інна, доброго святкового ранку. Вітаємо вас, Люба, і з нашим професійним святом, творчої наснаги і шаленого драйву, бо в ранковому шоу без цього ніяк не можна. Дякую, друзі. Приємно отримувати від вас привітання. В свою чергу хочу вам побажати яскравого прокидання, тому що прокидатися вранці дуже важко для нас, ранкових ведучих. Я думаю, ви мене розумієте. І ось для вас дійсно хочеться побажати якнайбільше бадьорості та позитиву. Розкажіть, будь ласка, з чого починався сьогодні ваш ранок, святковий ранок ефіру? Наш сьогоднішній ранок, якщо чесно, починався, пані Інна, з таких переживань, тому що ми сьогодні запланували дуже багато, і все потрібно встигнути. Тож я, мабуть, вперше в житті побачив, як нервова Світланка робить ось так. Тому ми каву не пили, а їли. Ні, насправді, пані Інно, ви мене можете зрозуміти, ми дівчата, я прокинулася о 4-й, відкрила шафу і думаю, яку сукню вдягнути, так і просиділа годину, а потім вже ефір. Інна, в мене до тебе ось таке питаннячко. Нас троє. Сьогодні ми спілкувалися з іншими філіями, де двоє телеведучих, де є також трійця позитивна. А як тобі, такій тендітній дівчинці, вести ефір одній? Це важко? Ой, дуже важко. Не вистачає чоловічого плеча поряд. До цього у мене був ведучий, співведучий Віктор Дюченко. Зараз він будує свою кар'єру у столиці нашій. І я хочу сказати, що моє місце поруч зі мною вакантне. І якщо хтось із вас захоче, ми чекаємо ось так з обіймами. Приїжджайте, будемо працювати разом. Збирайте, я віддам. Це нормально. Це що взагалі починається? Взагалі я хотів сказати, що там два хлопця є у Хмельницьку, Євген та Андрій. Можливо... Кирило, в них є дівчата, вона сказала, а от Кирило у нас вільний. Він, Інно, коли ви сказали, що місце вакантно, він так же за петлічку взявся, давай, вже бігти збирався. Всі таємниці, давай. Як сьогодні будете святкувати День журналіста? Ви знаєте, мабуть, як і всі журналісти, будемо святкувати на роботі. Для нас найголовніше свято зустрічати для ранкових ведучих разом з нашими глядачами, для кореспондентів на оперативних зйомках. І це, мабуть, найкраще, що може бути. Ну і, звісно, з колегами за філіжаночкою кави. А у вас? Мені подобається, як ви мені оком так зробили. Про філіжаночку. Я вас зрозуміла. Друзі, дякую. Чи пам'ятаєте ви найяскравіше святкування ваше Дня журналіста, тому що у мене з Дня журналіста розпочалась моя журналістська кар'єра. Дякую вам, Інно, і ще раз з Днем журналіста і всіх-всіх-всіх ваших колег. Дякуємо нашим друзям з Донбасу. Дійсно, всі телемости, які допомагають нам спілкуватися з різними філіями ЮА Суспільного, допомагають нам дізнатися найбільше про якісь позакулісні моменти, про щось найцікавіше, що відбувається не тільки у нашому місті, а й взагалі у нашій країні. Наші колеги діляться з нами досвідом, і ми щоразу дійсно щасливі від того, що можемо поділитися якимись особливостями власних ефірів.